Bonjour chers amis francophones, je suis venue ici, je vais demander au propriétaire quel est le nom du village. Скажите, пожалуйста, какое название села? Село Березівка. C'est le village Berezivka, Ukraine. Ici nous pouvons voir la maison qui a été détruite par une missile russe. C'était une maison très neuve, très bien faite, et donc son propriétaire est là et il a accepté de me parler un tout petit peu. Je vais demander ce qu'il fait dans sa vie et je vais vous traduire. Расскажите, пожалуйста, о себе, чем вы занимаетесь? Я хірург. Je suis chirurgien. Працюю в місті Києві в лікарні. Je travaille à Kiev dans un hôpital. Жив в цьому будинку, J'habitais dans cette maison. який, власне кажучи, побудував в більшій частині сам. Je l'ai construit en grande partie par moi-même. І який був мені дуже дорогий. Et cette maison a été très chère pour moi. Je vais lui demander où habitait sa famille. А ваша сім'я, она где жила? Моя сім'я тут зі мною жила. Ma famille habitait ici avec moi, ma femme et mes deux enfants. Et où sont-ils maintenant? И где они сейчас? Вони зараз за кордоном Ils sont maintenant à l'étranger. з військовими діями в нашій країні. Ils sont partis à cause des événements liés à la guerre avec les Russes. Они выехали когда? До начала ракетного удара. Ils sont partis quand? Жінка виїхала уже під час війни. Ma femme діти est partie pendant виїхали раніше до l'invasion війни. et mes enfants sont partis un peu avant l'invasion à pleine échelle. Что вы можете сказать по поводу событий сегодняшних? Qu'est-ce que vous pouvez dire à propos, nous raconter à propos des événements en Ukraine aujourd'hui? В Україні йде війна. Il y a une guerre en Ukraine. Україна стала мішенью L'Ukraine est devenue la cible для такої держави, як pour Росія, la Russie, яка, власне кажучи, qui, proprement без proprement об'явлення війни до sans сих avoir пір déclaré la guerre jusque-là, веде повноцінну Мен- військову кампанію в Україні, mène une campagne militaire vraie en Ukraine, знищуючи як en мирне détruisant населення, la civilité, інфраструктуру, la population civile, les infrastructures, les enfants, жінок, les femmes, ну і, звичайно, все майно, будинки, які були в людей. et la propriété qu'avaient ces gens. Mhm. Qu'est-ce que vous pensez l'Ukraine, on voit bien que l'Ukraine tient maintenant. Et si Poutine avait en fait réussi à atteindre ses buts, à détruire l'Ukraine en quelques jours. А что вы думаете? Вот сейчас мы видим, что Украина оказывает сопротивление, но что бы случилось, если бы Путину удалось достичь своей цели и завоевать Украину в течение нескольких дней, как он этого хотел? На мою думку, в Україні Je pense qu'en Ukraine, почався перший етап Третьої c'est світової la війни. c'est la première étape de la Troisième Guerre mondiale. Росія розпочала світову війну, La Russie a Третю commencé світову la війну Troisième Guerre mondiale раніше un значно, peu plus, bien plus tôt. і Україна Et l'Ukraine Росією розглядалася як a été плацдармом considérée par Poutine comme la tête de pont для атаки на pour Європу. l'attaque contre l'Europe. Враховуючи те, що Україна в En Європі tenant compte que l'Ukraine сама більша держава, est le pays le plus grand en Europe, це би був у Росії прекрасний плацдарм. ce serait une très bonne possibilité ce serait le vrai tête de pont pour la Russie Після того, як він тут закріпився, après avoir fortifié ses positions ici, продовжити Третю світову війну і il атакувати pourrait continuer la Troisième Guerre mondiale et attaquer l'Europe. Почему вы так думаете? Pourquoi vous pensez-le? Це видно з його дій, які він On voit ça робить. par Це ses видно з actions, його слів, які він говорить. on voit ça parce qu'il le dit par lui-même. Він прямою мовою Il dit ouvertement, погрожує il menace НАТО. ouvertement l'OTAN, Він прямою мовою вимагає від НАТО il повернення до exige кордонів directement 97-го року. de l'OTAN le retour
le retour vers les frontières de 1997. Qu'est-ce qu'il y a que cette explosion? А что это был за взрыв? Важко мені відповісти, Pour moi, c'est très difficile de répondre. Peut-être Зараз кругом села по лісам дуже багато мін, які il y a позалишали beaucoup de mines росіяни. laissées par les Russes autour de nous, dans les Досить forêts, часто dans les chemins. підриваються на цих мінах Il y a des gens мирне qui, населення. les gens civils, qui sautent, qui s'explosent sur ces mines. Сільськогосподарська техніка, враховуючи те, що дуже Il y a пробують aussi щось la робити technique землю. agricole qui s'explose. Можливо, це Peut-être був que- на якийсь наступний якийсь із вибухів. Peut-être Десь que, хтось щось не туди наступив чи не peut-être туди que quelqu'un заїхав. a marché sur une mine, je ne sais pas. Мені важко, не знаю. C'est difficile pour moi de vous répondre. Et dites-nous, s'il vous plaît, qu'est-ce que vous attendez de l'Europe? Qu'est-ce que vous croyez que l'Europe devrait faire pour empêcher Poutine dans ses projets? Скажите, пожалуйста, чего вы ждете от Европы? Какими должны быть действия Европы, на вашу думку? На мою думку, Je crois que l'Europe- у Європи повинен спрацювати інстинкт самозбереження. L'Europe doit quand même penser à son instinct de survie. Якщо в неї цей інстинкт самозбереження не спрацює, Si cet instinct ne va pas fonctionner, і вона не докладе максимально зусиль, щоб et si l'Europe ne fait pas autant d'efforts pour Росію вернути в її кордони і більше pour звідти revenir ніколи не la Russie dans ses frontières et ne la jamais laisser les dépasser, то наступною мішенью стануть, власне кажучи, уже країни alors Євросоюзу, la cible Європи prochaine інші. seront les pays de l'Europe, de l'OTAN. На даний момент саме Pour більше, l'instant, що потрібно від Європи, Ce dont nous avons le plus besoin, ce sont des armements. українці себе показали прекрасними солдатами. Les Ukrainiens se sont montrés comme des militaires très très forts, Високомотивованими très très motivés, і готовими віддати своє життя et prêts à se sacrifier як за свою державу, так і pour son за État, безпеку mais Європи. aussi pour la sécurité de l'Europe. Але для цього потрібна Mais pour зброя. ça, on a besoin d'armement. На жаль, зброя радянських зразків, Malheureusement, les armements soviétiques, яка є de і у нас, modèles і в soviétiques, Росії, que nous avons ici et qu'ont les Russes, недостатня для того, n'est pas щоб suffisante. перемогти Росію. pour vaincre la Russie. Коли воюють дві армії з однаковими зразками зброї, Lorsqu'il y a deux armées avec des modèles égaux des armements, то перемагає та армія, у якої цієї зброї просто фізично більше. alors gagnera l'armée qui a la quantité plus importante de ces armements. Тому щоб забезпечити перемогу, Donc pour assurer la victoire de l'Ukraine, дати їм можливість lui donner la possibilité захиститися de se protéger і відновити свої кордони, et revenir dans ses frontières, і не допустити розповсюдження війни на всю територію et ne Європи. pas laisser la guerre sortir sur tout le territoire européen. Україні потрібна L'Ukraine a besoin високотехнологічна, d'armements de haute qualité, сучасна moderne, наступальна зброя, armement offensif, якої в Росії нема. qu'on n'a pas en Russie. Це потрібно для того, On en a besoin pour щоб урівноважити переважаючу кількість зброї радянського зразка, яка є в Росії. égaler un peu la quantité des armements de modèles soviétiques qu'on a ici en Russie. Це, власне кажучи, потрібно від Європи. Voilà ce qu'on attend ici de l'Europe. І все ж таки її інстинкти самозбереження повинні quand підказати, même, що треба робити. L'instinct de survie devra vous suggérer ce qu'on doit faire. Merci à vous, au revoir.